У Харкові зафіксували температурний рекорд. У Зачепилівці поховають військового медика, яка загинула на передовій. А в Дергачівському районі показали житло для будинків сімейного типу. Новини в ефірі Суспільного, 13.30. Студія Олександра Новосел. Вітаю. Температурний рекорд зафіксували у Харкові. У неділю 2 лютого температура у місті сягнула майже 10 градусів тепла. Про це Суспільному розповіла синоптикиня гідрометцентру Євгенія Ляшенко. За її словами, рекорд для цієї дати. Попередні фіксували рівно 40 років тому, 2 лютого 1980-го, у Харкові було 4 градуси тепла. За даними гідрометцентру, від завтра температура в регіоні почне знижуватися. У четвер вночі стовпчики термометрів опустяться до мінус 9 градусів, в день до мінус 5. Літня жінка загинула в аварії на Москалівці. Сталося це у неділю близько 7 вечора на вулиці Гольдбергівській, розповіла речниця поліції Харківщини Ольга Грабар. Ось фото з місця аварії. В машини пошкоджене лобове скло. За версією слідства, жінка переходила дорогу поза пішохідним переходом і потрапила під колеса ДУ «Лануса». Від отриманих травм вона померла на місці аварії. Загиблій було 70 років. Водієві легковика – 31. Його не затримували. У поліції справу провадять за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Це до 8 років позбавлення волі. На Харківщині попрощаються із військовим медиком Клавдією Ситник, яка загинула під час обстрілу на Луганщині. Поховають її у вівторок у селищі Зачепилівка, розповів речник Міноборони області Дмитро Горбунов. Старший бойовий медик загинула 1 лютого біля Новотошківського. Ситник несла ліки хворому військовому, коли почався обстріл, уламок снаряду потрапив у груди. Клавдії Ситник було 33 роки. Вона працювала у швидкій допомозі на Красноградщині, а 3 роки тому підписала контракт із Збройними силами і служила у 93-й бригаді. У медика залишилася 12-річна донька. Майже 5 мільйонів гривень витратили на придбання двох будинків для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування у Дергачівському районі. Це гроші з державної субвенції, розповіла начальниця служби у справах дітей Тетяна Гаас. У будинках тепер живуть дві родини, в одній – 10 дітей, у іншій – 8. В яких умовах виховують дітей, Світлана Стеценко розповість. Ось наша кімната. 9-річна Яна показує свою кімнату. У ній мешкають 4 дівчинки. Це будинок сімейного типу у селищі Безруки Дергачівського району. Всього тут виховують 10 дітей. Фотографії, де ми всі. Фотографії, де ми усі. Ось це я. Облачка, собачка. Це Коліна. Я ось тут сплю. Тут Віталік, Коля, старший брат Паша. А це кімната хлопчиків. Мені в цьому домі дуже добре. Мені у цьому будинку дуже добре. Ми взагалі не сваримося, просто граємося разом та бігаємо. Підручники. Я з Віталіком у 6 класі, Паша у 8 і Коля у 1. Дітей виховують подружжя Зубенків. Оксана Зубенко розповідає, своїх дітей не мали і 8 років тому всиновили хлопчика. До цього будинку родина переїхала торік у грудні. Ми вирішили не зупинятися на цьому. Нам хотілося дівчинку. Ми вирішили на цьому не зупинятися. Нам хотілося дівчинку. І в Люботинському інтернаті ми забрали. А потім була сім'я. Ось їх 6 дітей з одної сім'ї. Наймолодшому було 8 місяців, зараз йому 6 років. Торік хотіли з чоловіком ще дітей взяти, але нам не дозволяла житлова площа. Ми звернулися до нашої служби і придбали будинок. І ми ще на виховання взяли 3 – 2 дівчаток і 1 хлопчика. Приобрели дом, і ми ще на виховання взяли 2 дівчатки і мальчишку. Мама. Тут мама, тут я. Тут мама, тут я. Я біля мами, я як король. А ця сім'я мешкає у селищі Дворічний Кут. Тут 8 дітей, 6 з них позбавлені батьківського піклування. Усіх Юлія Дегтяр виховує із чоловіком. Двоє з них – це мої біологічні дівчата, а інші – теж мої діти.
Тут вони навчаються, тут вони знають, що відповідають один за одного. Тут старші допомагають молодшим. Починалось усе з того, що ми вчилися чистити зуби заново. Вони обіймають 1000 разів, кажуть, що люблять. Сідають мені на коліна, 13-річні діти, сідають мені на коліна. Моя мені на коліна не сяде. Ми вже місяць як існуємо, трохи більше. Мені подобається, що я тут живу. Мені подобається, що я тут живу, що у мене є дім. До цього я мешкав у мами. Тут є другий поверх, а там не було нічого взагалі. Старий етаж, а там ні взагалі. На ці будинки витратили майже 5 мільйонів гривень з державного бюджету, розповідає начальниця служби у справах дітей Дергачівського району Тетяна Гас. Це державна субвенція, вона спрямована конкретно на придбання житла для дітей-сиріт, дітей позбавлених. Також в цьому році за рахунок цієї субвенції з державного бюджету було придбано, дітям зараховані на їх особисті рахунки, особам з числа дітей-сиріт, дітей позбавлених, буде придбане житло їхнє особисте. Це діти від 18 до 23 років, які стояли на квартирному обліку. Усього за минулий рік на Харківщині придбали 5 будинків для дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Світлана Стеценко та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків. І поки це вся інформація, більше про події в регіоні ми розповімо у наступному випуску новин о 17-й годині. Шукайте новини на сайті Суспільного та наших сторінках у соціальних мережах.